Від Жукова до Григоренка і назад. У Харкові ніяк не можуть домовитися про те, як називати один із проспектів міста на честь прихильника чи противника радянського режиму. Чия візьме, дізнавалися мої колеги. Маршал Георгій Жуков, друга людина після Сталіна, відомий полководець радянської армії. Один із найбільших проспектів Харкова досі його імені. Між тим, активісти пояснюють, Жуков був затятим українофобом і вимагають перейменувати проспект. 3 роки тому проспект назвали на честь Петра Григоренка. Та рішення очільника області, меру міста і депутатам не сподобалося. Вони повернули попередню назву. Активісти оскаржили постанову в окружному адмінсуді, і проспект знову став декомунізованим. Утім, на цю ухвалу мерія подала апеляцію. Виграли позов до суду. Позов про незаконне перейменування проспекту Петра Григоренка у маршала Жукова. Тому сьогодні ми виготовили таблички по нормам. Сьогодні ми зробили фотовиставку, яка присвячена декомунізації. І сьогодні ми покажемо фільм про Жукова. Чому він кат українського народу. У фільмі будуть його всі цитати. Зараз на будинках проспекту по 2 таблички. Одна давня з написом «Проспект Жукова», інша нова – «Проспект Григоренка». Нові написи розміщують представники націоналістичних організацій. Нарікають, таблички з найменуванням «Проспект маршала Жукова» розміщені надто високо. Без техніки до них не дістатися. Та сподіваються, що міськрада врешті поверне декомунізовану назву. Активісти обіцяють змінювати таблички і надалі, допоки міськрада не змириться з декомунізацією міста. Галина Якушко, подробиці телеканал Інтер.